Проєкт «Листівка на фронт» вже розпочато, і сьогодні до нашої студії ми запросили людей, які знають, скільки вже учасників долучилися до проєкту. І ми з вами детальніше розповімо, як же можна і долучатися тим, хто хотів би написати листівку на фронт. Отож, у нашій студії Марія Дружко, письменниця, членкиня правління Дніпропетровської обласної організації спілки письменників України, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України, співзасновниця видавництва, і Анастасія Пустовойтенко, художниця, волонтерка. І також пані Анастасія малює акварелями. І ми знаємо, що у вас багато було виставок саме акварельних робіт. Отож, ви вдвох вирішили започаткувати таку акцію, такий захід, такий проєкт, і ми про це сьогодні поговоримо. Звідки з'явилася ідея і чому саме ви вирішили це зробити? Пані Марія. Ну, по-перше, доброго дня. Дякуємо, Юлечка, за запрошення, тому що насправді ця ідея у нас виникла досить таки давно. Ось ще на початку війни, це десь був 2015 рік, я написала цикл віршів, які називалися «Білі листи». Ось, і саме ось ці вірші, вони мене надихнули на ось цю акцію «Листівка на фронт». І якщо можна, я один вірш поділюся. Та? От, це, в принципі, цей вірш, з якого все і розпочалося. Навіть і не здогадувалася, що можна так – писати листи і відпускати їх в ефір. Без адрес і штампів, без якихось умовностей або що. Вони збираються з грайками і кружляють до тебе, бо точно знають пункт свого призначення – Україна, передова. Може завтра, а може за кілька днів, чи може за кілька життів, ти пустиш їх до своєї зосередженої душі, де немає нічого зайвого, як у бліндажі. І тоді вони проклюнуться у твоїй здичавілій реальності запашними зернятками віри та вірності, моєї віри у тебе, воїни моєї землі. І ось... Дякуємо, пані Марія, такий зворушливий вірш про ті листи, так, без адресатів, або навпаки, з адресатами, але без точної адреси, але ми точно знаємо, кому вони. Так, так. І ми ще в 2015 році з друзями озвучили цей цикл, до речі, от він увійшов до цієї книжечки. От. Ваша книга. Так, це моя книга, і ось є такий розділ, тут є ось ці білі листи. От, білі вірші. І саме ми зробили навіть відеокліп з цими віршами, і потім починали вже, це ще, знаєте, тоді не було так звично, коли ми донатили, збирали, волонтерили. От, і... В Дніпропетровській області і в Дніпрі також волонтерів було дуже багато, і штабів, і тут якраз такий був осередок волонтерський. Так, так. І от в 16-му році ми зібрали за оці білі листи 20 тисяч хлопцям на ліки. Ось. А цього року я і мої колеги по Перу, ми зрозуміли, що, знаєте як, зараз багато ми донатимо, я маю на увазі українців, та ми всі донатимо, ми підтримуємо на дрони, на ліки і на авто і так далі, але насправді треба донатити ще і підтримкою душевною, так? Тому що звичайно, там це дуже важливо. Коли ви розповідали про ці листи, то поспілкувавшись з вами, подивившись на ті умови, які ви пропонували людям, я зрозуміла, що це буде дуже цікаво, як і тим людям, які будуть писати, і це буде дуже потрібно тим, кому вони прийдуть, ці листи. Тому так, що це, знаєте, така щирість, це ніхто нікого не змушує, всі пишуть те, що є на душі. Ви знаєте, взагалі ми навіть не сподівалися, що ось так все буде складатися, тому що на сьогодні
А у нас вже є 80 листів, ми плануємо, що це буде 100, от, ну, мінімум. Ось. Але вже навіть з'являються такі питання, а можна ми долучимося до вашого проєкту «Листівка на фронт» і напишемо листівку до свого батька, до свого брата і так далі. Ну, тобто це вже на сьогодні всеукраїнський такий проєкт. Анастасія, ще й додаються і малюнки. До листів діти чи дорослі? Так. Хто малює? І діти, і дорослі, але більш, звичайно, діти. Дорослі – це діти, котрим вже там 18 років, скажімо так. Коли Марія запропонувала мені це, я дуже-дуже зраділа, тому що моя школа акварелі, вона постійно приймає участь у якихось міських там заходах, так. І ви знаєте, ми сиділи з дітьми і говорили от напередодні, так, що ж в нас жде цього літа. І ось Марія до мене звертається, я кажу: діти, ви уявляєте, в нас є можливість намалювати ілюстрації, відкритки, так, листівки і відправити їх на фронт. І вони дуже зраділи і почали малювати. І ви знаєте, мене так... Ви нам покажете? Так, звичайно. Ці малюнки. Так, вони є і патріотичні, ці малюнки. Це пес Патрон, це такий гусак, ось малювала Мілана 9 років. Можна, Анастасія, я просто покажу, щоб було видніше. Добре, добре, так. Покажу, щоб ми взяли це крупним планом. Просто знаєте, що цікаво, діти там 9 років, 10 років, але вони вже свідомо це малюють, тобто вони вже розуміють, що це буде. Разом ми сила, це ж треба така робота, і ось гусак, гляньте, теж дуже цікаво. Пес Патрон, такий класний. Ну, це взагалі символ на сьогодні. І кульки, бачите, діти ж собі уявляють, як вони малювали би. О, геть от. З України. Так, а мені, до речі, подобається, там є малюнок такий у Насті, з баночки, там, де консервації, та от варення. Більш живописні. Ще не показували, зараз ми тримаємо. Знаєте, чим мені подобається? Тому що, значить, дитина розуміє, що її, мабуть, чи родина, чи в школі, вони щось приносили, вони якісь робили, от посилки пакували, відправляли хлопцям на фронт. Тобто це вже свідомо, це не так, що людина, дитина не знає, що намалювати. От. Так, а що херсонські кавуни? Херсонські кавуни. Ну, от. Якщо там, от в окопах хлопці відкривають, а воно ж буде як? Листівка буде, кожна листівка. Ще покажемо. Вони такі гарні, добре. Ці малюнки. Ви показуєте, я буду. Настільки діти, а цей зайчик маленький. Тож, може, як і хлопець отримати, так і дівчина цього. Так. Українська хатина. А скажіть, будь ласка, от як ви шукаєте адресатів? Кому саме листи будуть написані? Ну, насправді, ми вже знаємо, плануємо, тому що ясна річ, що як і всі свідомі українці, є ж у нас знайомі, які там на фронті. От, наприклад, чоловік нашої колежанки Євгенії Яворської там, ось, багато наших друзів там. І ми будемо відправляти не конкретно ось якійсь людині, а в його підрозділ. Тобто це буде, наприклад, 15-20 листівок в один підрозділ. І вони будуть, кожна листівка, в окремому конверті. Тобто, і там буде просто тільки написано «Захисникові України». І до кінця, до останку, як то кажуть, от хлопці отримали, хлопці, дівчата, вони отримали ось нашу цю посилочку, вони відкривають, і кожен сам витягує собі цей конверт. І от кого він там побачить, що він там прочитає, ось це теж дуже цікаво, і які в них будуть реакції. Ми, звичайно, будемо так намагатися, щоб ці листівки не повторювалися, щоб не було в одному і тому ж підрозділі однакових листів. Звичайно. Знаєте, це взагалі дуже важливе питання, тому що коли людина відкриває, читає, найголовніше – це щирість, і те, що це написано було не під диктовку, звичайно, тут навіть не може бути і мови,
такої. Але все ж ми знаємо, що коли, наприклад, в школах був такий запит, коли ще от з 14-го року багато шкіл теж брали участь у таких заходах, то ось там початок чи щось, діти часто губилися, не знали, що написати. І, ну, щоб не було таких прикрих випадків, то, звичайно, краще хай дитина щось намалює, те, що їй хочеться намалювати чи сказати, так? Аніж це буде однаково так, зроблено. Так. Ну, ви знаєте, насправді дуже цікаво, от на сьогодні 80 текстів у нас вже є, і вони є зовсім такі різні. Ось, наприклад, один текст, я не знаю цієї авторки, я не знаю, хто це, ну якби підписано от ім'я, от, але особисто ми не знайомі. Але текст дуже зворушливий, тому що там дівчина пише: «Я не знаю, як тебе звати, я не знаю, скільки тобі років, але я дуже тобі вдячна за те, що ти захищаєш мене і даєш мені можливість навчатися і складати іспити». Ну, що тут ще додати? Так, от. Або ще одна, це вже наша колежанка, ось Юлія Купіч, вона написала дуже таку цікаву листівочку, так, що «Бажаю тобі сьогодні, щоб ти поїв щось смачненьке. Бажаю тобі, щоб сьогодні була можливість, ти був не у зміні, щоб ти виспався. І спасибі тобі велике, що ти захищаєш мене, даєш мені можливість зранку випити кави». Ось так. Такі прості слова, але такі важливі сьогодні. Беріть, будь ласка, фреш. Так. Ось, я ще покажу роботи, акварельні роботи, це те, що малюють ваші учні, так? Ні, я це, розумію? Це мої роботи. Це ваші роботи. Так, ось, ми так, щоб познайомити вас, звичайно, що ми сьогодні маємо намір поговорити більше про листи, ось, але ми знаємо, що ви навчили дітей малювати, і от якраз ті акварельні роботи, які ми бачили тільки що, які будуть входити в листи, то це якраз і ваша заслуга, тому що ви дітей вчите бачити мистецтво і розуміти, як правильно подавати той чи інший малюнок. Ось це ось такі роботи нашої гості сьогоднішньої Анастасії. І останнє вже питання, це до якого часу триватиме ось цей збір, хто може долучитися, як саме потрібно долучатися до вас, і куди ж відправляти листи? Ось, ну тобто, як це буде відбуватися насамперед? Ну, насправді, сьогодні до нас прилітають листи з усієї України і навіть із-за кордону. Ось. І це дуже просто, тому що у нас є дописи в соцмережах. От, Марія Дружко, письменниця, у мене там на сторінці є цей допис. Видавництво Дружко, теж на Фейсбук і в Інстаграм є допис, от, що ми збираємо ці листівки, що є можливість долучитися. Тобто можна просто в коментарях залишати свої тексти. Ось, бажано єдине, щоб текст був підписаний, хоча б щоб було ім'я. Ось, тому що, ну, приємно, коли от людина там на передовій буде читати і буде розуміти, від кого це, та? Тобто хлопчик, дівчинка там і так далі. От, якщо це діти, ми вирішили ще таке, у нас є кілька листів саме від дітей, і, то ми просимо, щоб вони писали свій вік, тому що це теж досить таке зворушливо, так? Там 8 років, 15 років. От. А для дорослих тут це набагато простіше. Просто ім'я, прізвище, тут в залежності від того, як ви бажаєте. Якщо не хочете ім'я, прізвище, можна написати псевдонім. Ми люди творчі, це нормально. Ось. І після цього ми до 30 червня, тобто є ще цілих 10 днів, ми збираємо ці тексти. І після цього ми вже з Анастасією починаємо формувати листівочки. Ось. Ну і відповідно будемо розповідати в соцмережах, які листівки вийдуть, щоб їх можна було подивитися. Можливо, ви там побачите свої, от хто з соцмереж до нас прийде. Ми спеціально будемо викладати листівки з вашими текстами, щоб ви бачили, що в результаті вийшло.
Ось. А якщо хтось не хоче, щоб це все було привселюдно, а тільки відправити воїнові окремо, щоб тільки він це прочитав? Чи є такий формат? Можна, чи це можливо? Можна, в принципі, і так. Тоді просто треба звертатися до мене особисто в соцмережах, знову ж таки, в месенджер, і скидати свої тексти туди. Тобто це теж все можна обговорити. От. І цей проєкт, він абсолютно волонтерський, тобто він ні до чого не зобов'язує. Головне, щоб це було по-справжньому, щиро від душі. Я вам дуже дякую. Справді, класний проєкт, і ми бачили, які малюнки вже є на сьогодні. Я вам дуже дякую за щирість, за небайдужість, за бажання бути корисними тут і зараз. І що такі речі, такі от зворушливі речі, вони справді мають величезну силу, і ми це знаємо. Так, і ми це відчуваємо, і хлопці наші, дівчата теж це відчують, тому що, так як говорить наш знайомий Олексій Михайловський, чоловік нашої колежанки Євгенії Яворської, він каже, для мене дуже важливо там знати, що тут мене чекають і підтримують. Незалежно від того, що я роблю сьогодні, як у мене все це відбувається, як складається, важко мені, чи легко, чи задоволений я результатами. Мені головне знати, заради кого я тут. От. Тому ось ми вирішили саме для таких от хлопців і дівчат зробити цю акцію. Я вам дуже дякую. Марія Дружко, Анастасія Пустовоєнко сьогодні були у нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.